Прийшов Боїза Дебальцеве, звільняв від окупантів Київщину та воював за Бахмут. Наступний матеріал про військовослужбовця Андрія Яворського. До армії його мобілізували у 2014 році. Потім ненадовго повернувся до цивільного життя. Але згодом закінчив військовий університет і знову приєднався до лав Збройних сил України. Через важке поранення Андрія Яворського визнали обмежено придатним. І зараз він продовжує службу в ТЦК. Із воїном познайомилася наша Тетяна Дадак. Андрій Яворський служив у 109-му батальйоні 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Там чоловік був командиром взводу вогневої підтримки. Пригадує свою останню ротацію в зону ООС до повномасштабного вторгнення. Ми були під Торецьком, ворог був від нас, навіть не в зоні прямої видимості, а в зоні прямого пострілу, тобто 300-400 метрів максимум. Це боїв запеклих. В Торецьку не було, що зіграло з нами таку трошки злу і злий жарт, тому що коли ми приїхали вже безпосередньо на війну, на бойові дії, трошки так не очікували. Тобто, вроді всі з бойовим досвідом, такі матьорі. Така повномасштабна війна з танками, літаками. Після 24 лютого 10-та гірсько-штурмова бригада відбивала атаки ворога на Київщині. Перший бій в мене відбувся 12 березня. Ми штурмували населений пункт Слобода Кухарська. Там я отримав в першому ж бою перше поранення. Ну, ми тоді, в той день був, скажімо так, для нас невдалий. На другий день ми таки зайняли той населений пункт. В першому ж бою моєму загинув мій командир роти, тепер Герой України Стельмах Володимир, який сам особисто вів групу на захоплення. Ну, так трапилося, ми попали під танковий обстріл, і тоді були всі поранення, а він загинув. А далі запеклі бої на Бахмутському напрямку. Андрій Яворський каже, йому пощастило з побратимами. Більшість уже мали військовий досвід, а новобранці були вмотивованими. Тож у підрозділі панувала довіра. За 3 доби 12 штурмів ми відбили. Для невеликої, ну невеликі в нас позиції, там до 10 чоловік. За 12 штурмів нас штурмувало більше 100 чоловік. Хлопці відбили, там я також втратив побратима. Практично без поранень вийшов тільки один боєць. В нього тяжко попасти, він такий худенький. За ці 3 дні воїн і сам отримав декілька поранень у поперек, обличчя та ногу. Влучив осколок в лице, в праву скроню, врятував шолом і наушник. У мене були такі великі тактичні наушники. Він просто припаявся мені до шкіри. Підійшов боєць, такий, як термінатор був такий. Підійшов боєць і каже, у вас тут щось прилипло. Ну. А на 3-й день прийшов АГС, кілька вихлопів, і один впав мені прямо під ногу. І вийшло так, що мені розірвало перст, розірвало штанку, а залетів такий осколок, такий менший, ніж півнігть. Сама маленька бірюлька така, ну, зробила мені найбільше шкоди, перебила нерв. Під час евакуації Андрія більше кілометра на собі ніс побратим. Потім 6 місяців у госпіталі. На ВЛК військового визнали обмежено придатним. Та ще деякий час чоловік продовжував службу у своєму підрозділі, а влітку його перевели у міський ТЦК. Поховальні ритуали, тобто хлопці, які наші повертаються, наша безпосередньо наша рота цим займається, ну по-франківську я маю на увазі, тому що я думаю, в кожному районі, в кожному ТЦК є свої хлопці, які цим займаються. Салютна група. Тобто хлопці виїжджають віддати останню шану полеглим бійцям. Ну, по великому рахунку, як кажеться, плюс нас задіюють в заходах мобілізації. Військового неодноразово залучали й до вручення іменних повісток. Можливо, тут грає роль те, що я бойовий офіцер, тобто людина, коли мене бачить, їй важко мені сказати, там, а ти там був, там, чи чого ти не там, чого ти там сховався в військкоматі, ніби там. Ну, і зараз дуже багато, як кажеться, варіантів відповідей. То вплоть до того, що скільки ти заплатив, щоб тебе перевели на військкомат. Там. Ну, мені в лице буває і таке, тобто, ну, скажімо так, в рази рідше, ніж тим, хто цим займається безпосередньо. Чоловік зазначає, черг із добровольців уже немає, а наші військові на передовій потребують заміни. Більше 2 років війни, і я дуже часто чую, я нічого не вмію, я не служив в армії. 2 роки війни. Мій син вміє стріляти, йому 12 років. Тобто я з ним їздив на полігон, в мішень на 300 метрів він влучає. Як на мене, потрібно дати людям зрозуміти, що це потрібно для них самих,
А державі в цьому плані потрібно зрозуміти, що якщо, не дай Бог, щось трапиться, ми допоможемо тобі і твоїй сім'ї. Андрій Яворський вважає, кожна людина має усвідомити, війна не десь там далеко. І аби перемога таки настала, потрібно усім докласти зусиль.